Підбуваємо інформаційні підсумки доби. В студії працює Світлана Комлєва. Про що мова піде далі, дивіться коротко в анонсі. Згоріла у вогні. Наслідки пожежі. Пожиттєва депортація, чим закінчився візит до Ізраїлю. До виборів готові. Робота ОВК. Вільний кордон. Ситуація на пунктах пропуску. За минулу добу збройні формування Російської Федерації 30 разів порушили режим припинення вогню. З них 11 разів із застосуванням заборонених Мінськими угодами артилерійських систем калібру 122 мм та мінометів калібру 120 та 82 мм. Один боєць загинув, є поранені. Про це повідомляє прес-служба штабу ООС. Журналісти програми «Схеми» виявили цікавий факт про одного з кандидатів від партії «Слуга народу». Мова йде про Андрія Холодова, який йде під номером 22 у списку партії. Як дізнались журналісти з австрійського реєстру нерухомості, кандидат має у власності елітний маєток у Відні. Він був придбаний у 2013 році за 6 мільйонів євро. Будинок знаходиться у найбільш елітному спальному районі Відня, крім того, у 5 хвилинах від будинку українського олігарха Дмитра Фірташа. Разом з тим Андрій Холодов є кумом голови партії «Опозиційна платформа за життя» Віктора Медведчука. Дітей подружжя хрестила Оксана Марченко, дружина Віктора Медведчука, розповідають журналісти. У списку партії «Слуга народу» є помічники як сергіоналів і порошенківців. Голова політичної партії «Слуга народу» Дмитро Разумков 4 роки був членом партії регіонів і працював помічником регіоналки. Керівник виборчого штабу партії Олександр Корнієнко та ідеолог партії, представник президента в парламенті Руслан Стефанчук були помічниками депутатів-нунсінців. У списку кандидатів «Слуги народу» до Верховної Ради балотуються майже 4 десятки повних тезок помічників-нардепів різних скликань, які, ймовірно, є й одними тими самими людьми. Про це повідомляє рух «Чесно». Серед них помічники Табачника, Королевської, Сівковича, Геращенка, Кубєва та Катеринчука, а також помічники депутатів з партії регіонів, блоку Петра Порошенка, Народного фронту, Батьківщини, Самопомочі та партії «Відродження». Всесвітньо відомий кардіохірург Василь Лазаришинець підтримав Валерія Лунченка на виборах до Верховної Ради України. Про це керівник Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова повідомив на своїй сторінці в соцмережі Facebook. «Представляти вас у Верховній Раді було б для мене великою честю. Майже 40 років я віддаю себе улюбленій професії, роблю все можливе для того, щоб українська медицина наближувалась до світових стандартів. Завжди особисто відповідаю за результати своєї роботи. Багато чого з колегами змогли досягти. Розумію, що вітчизняна медицина потребує системних змін, тому збирався до парламенту. Після подачі документів мав час на роздуми і вирішив, що слід зосередитись на своїй професійній сфері. Тому на цій діяльності найближчим часом не зосереджусь, адже тисячі пацієнтів чекають на допомогу. Саме тому я вирішив зняти з виборів свою кандидатуру. Тим більше, що у нас у Хусі є гідний кандидат, який дуже багато зробив для нашого краю. Молодий, енергійний, принциповий. Він своїми справами довів, що зможе змінити життя наших земляків на краще. Це Валерій Лунченко. Йдеться в повідомленні. Кандидат в народні депутати Василь Петьовка закликав кандидатів не продаватися та гідно вести боротьбу. У виборчому окрузі номер 72 з центром у Тячеві, що включає Тячівський та Рахівський райони, зареєстровані 19 кандидатів у народні депутати. Василь Петьовка зробив звернення до інших кандидатів, в якому йдеться. «Закликаю вас, шановні кандидати, в народні депутати по ТВО номер 72, не піаритись на тому, що вас хтось просить, щось обіцяє та нібито закликає зняти з реєстрації. Нікого не слухайте та не продавайтеся за жодні гроші. Майте власну гідність, слухайте голосу своєї совісті, дотримуйтеся принципів моральності та справедливої конкурентної боротьби. Остаточне слово у цих перегонах, як завжди, за виборцями, які 21 липня дадуть належну оцінку для всіх, хто прагне стати народним депутатом від цього округу. Йдеться у заяві кандидата в народні депутати по ТВО номер 72 Василя Петьовки». ОВК виборчого округу номер 72 провела жеребкування щодо включення кандидатур до складу дільничних виборчих комісій. У Тячеві відбулося засідання, на якому сформували 104 дільничні виборчі комісії. Деталі дивіться у сюжеті. В місті Тячів в окружній виборчій комісії номер 72 провели жеребкування з питання формування складу дільничої виборчої комісії. Перед початком жеребкування на розгляд винесли 2 питання, що стосуються роботи самої ОВК, а саме прийняття нових членів виборчої комісії. Надаю вам текст присяги. Забезпечувати реалізацію і захист виборчих прав
прав громадянина України. На підставі статті 2, 24, 25 Закону України про Службу безпеки України просимо включити до складу робочої групи із забезпечення безпеки, функціонування та перевірки стану захищеності програми технічного комплексу інформаційно-аналітичної системи вибору народних депутатів України, єдиної інформаційно-аналітичної системи вибору наступного співробітника Управління Служби безпеки України Закарпатської області Головка Сергія Васильовича. Після вирішення всіх додаткових питань почалась процедура підготовки до жеребкування. Для проведення процедури жеребкування надаю слово члену окружної виборчої комісії Деяк Івану Петровичу. Нам для проведення жеребкування необхідно, перше, затвердити склад осіб для проведення жеребкування. Загальним рішенням для забезпечення чесних виборів право витягувати жеребки було надано кандидату чи довіреній особі по порядку надходження. У випадку відсутності таких жеребок витягував представник ОВК. І після підготовки жеребків почалася сама процедура жеребкування в порядку, визначеному комісією. Після завершення жеребкування присутніх ознайомили з результатами жеребкування. Пройшли всі. Представники від кандидатів будуть присутні у всіх 104 виборчих дільницях Тячівського та Рахівського районів. Таким чином я всіх вас вітаю, запрошених, що ми сформували комісії, Завтра, значить, ми на 11-ту годину запрошую всіх членів ОВК, присутніх тут. Буде проведено, значить, уже затвердження дільничних виборчих комісій, коли квоти видані нам, будуть розподілені і призначені голови, заступник, секретар, значить тоді вже в нас дільнична комісія сформована і по забогом у суботу, у неділю почнуть працювати. Готуються до виборів і в ОВК номер 69 центром у Мукачеві. Кажуть, труднощі в роботі поки не виникає. До волевиявлення готові. Далі більше. 21 липня відбудуться дострокові парламентські вибори. У зв'язку з цим свою роботу розпочали і дільничні та окружні виборчі комісії. Члени ОВК номер 69 з центром у місті Мукачеві кажуть, отримали все необхідне технічне обладнання та навчання. Підготовка проходить злагоджено, згідно чинного законодавства. Члени окружної виборчої комісії в кількості 18 чоловік, всі працюють, всі на містах. Єдина тимчасова незручність, яка нас турбує на сьогоднішній день, сьогодні-завтра ми маємо сформувати дільничі виборчі комісії, але не всі, на жаль, політичні партії, окремі кандидати в депутати, надали і скористалися своїм правом на членів дільничих виборчих комісій, і тому у нас тимчасовий недобір, але я думаю, що це справимося. Наразі робота комісії йде планово, весь штат комісії укомплектований. Всі потрібні речі робляться досить вчасно, кваліфіковано, я би даже сказав, так, гарно. Сергій Алюхін додає, попри злагоджену роботу зіштовхнулися з нестачею членів виборчих дільниць у Бергівському районі. Тож всіх, хто бажає взяти участь у роботі окружних виборчих комісій, просить звернутися до ОВК номер 69, яка розташована в приміщенні Мукачівської районної адміністрації. Хочеться звернутися більш до угорськомовного населення. До нашого округу входить частина Берівського району, є недокомплект на дільницях. Тому ті, хто є бажання попрацювати, познайомитися зсередини з виборами, допомогти в виборах, звертатись до окружної виборчої комісії. Варто додати, позачергові парламентські вибори в Україні заплановані на 21 липня 2019 року. Змінити місце голосування для участі у виборах до Ради можна до 15 липня. Підтримати селян і захистити українську землю від розпродажу – так Юлія Тимошенко визначила завдання батьківщини в новому парламенті. У четвер політик виступила на аграрному форумі у Києві. Вона розкритикувала наміри новостворених політичних проєктів якнайшвидше відкрити в Україні ринок землі. За її словами, недосвідченістю і некомпетентністю посадовців нової влади намагаються скористатися аграрні спекулянти і новітні поміщики, які мріють узаконити тіньову скупку землі за попередньої влади. Потрібно розвивати фермерські господарства, які можуть забезпечити українців здоровою та екологічно чистою їжею. Торгувати продуктами, а не землею, як це роблять в інших європейських країнах, наголосила Юлія Тимошенко. Перший шлях – це той, про який говорив пан Микола. Він говорив про те, що земля – це не просто земля, це ще є унікальний потенціал для створення середнього класу країни. Це є унікальний потенціал для створення якісного життя людей, тому що це все теж
що вкладаємо в якісне життя, це теж пов'язано у нас з землею. Земля – це наша потенційна можливість підняти країну і підняти народ, давши робочі місця, кредити і ринки збуту. Саме тому цей другий шлях – це, по суті, використання наших ресурсів без України і без українців. Унікальне географічне положення і туристичний потенціал регіону закарпатські підприємці вважають найбільш впливовими факторами на розвиток економіки області. Такі дані оприлюднив директор департаменту економічного розвитку Закарпатської облдержадміністрації Денис Ман під час зустрічі з підприємцями в Ужгороді. Бізнесменів опитували в рамках розробки стратегії Закарпаття до 2027 року. Також було зазначено, що бізнесу важливо знаходити спільну мову із законодавцями, зокрема у системній співпраці та в частині встановлення пріоритетів. Робота з бізнесом повинна бути системною. І ця система повинна полягати в якісній державній і в якісній державній регіональній політиці. Дуже часто говорять про те, що головне для бізнесу Закарпаття не заважати, і він буде рухатися сам по собі. Але разом з тим, наші опитування і наші діалоги з бізнесом активним, з бізнес-асоціаціями, які здійснюють свою діяльність і об'єднують велику кількість підприємців на території Закарпатської області, показують трошки інші речі. І український бізнес потребує на сьогоднішній день якісних інструментів впливу на регіональну політику, потребує доступу до дешевих фінансових ресурсів і потребує діалогу в частині встановлення пріоритетів. Ми міняємо повністю всі пріоритети і починаємо спілкування, починаємо діалог. Цей діалог повинен починатися саме з бізнесу. Це моє тверде переконання. Ми мали позитивний досвід спілкування, коли приймався закон чи пакет законів для малих виноробів. Я вважаю, що на сьогоднішній день це один із таких хороших, гарних кроків вперед. І тут, не говорячи про кандидатів у президенти, але говорячи про позитивний досвід взаємодії області з народним депутатом, який представляє наші інтереси, я вважаю, що нам вдалося досягнути як мінімум гарного кроку вперед. Чи цього достатньо для ринку вина? Напевно, ні. Але ми прийшли до розуміння з командою Роберта Горвата в тій частині, що вино як стратегічний продукт для області повинен сьогодні виходити на перший план. Наступний момент, який теж має звучати для Закарпатської області – це мінеральна вода. Як на мене, це той унікальний продукт, який треба на сьогоднішній день знову почати продавати на ринку і пишатися тим, що аналоги мінеральній воді на території Закарпатської області, тих джерел, які є, практично немає в жодній країні. Смертельне ДТП. Учора неподалік Хуса загинув велосипедист. Про аварію повідомив водій автівки «Форд Транзит», мешканець села Кібляри, 67-го року народження. Він зазначив, що керуючи автівкою скоїв наїзд на велосипедиста. На місце виїхала слідчо-оперативна група, яка встановила, що водій, рухаючись з міста Хуст, збив чоловіка на велосипеді 85-го року народження, мешканця села Королево. Чоловік помер на місці. Водій автомобіля освічений та допитаний. Авто доправили на спецмайданчик. Загинула у пожежі. На Мукачівщині у селі Стребичово після пожежі будинку знайшли тіло власниці. На місці події побували і мої колеги, тож що стало причиною загорання, дивіться далі. 4 липня біля 8 години ранку до надзвичайників надійшло повідомлення про пожежу у селі Стребичово, що на Мукачівщині. Після локалізації вогню в житловому будинку рятувальники виявили обгоріле тіло жінки. Ми її позвонили, вчора сусіда. Яка сусіда? Ну так сусіда тут багато. Оця сусіда Аня. Так і звали, і все. Більше я за неї не знаю. Як розповідають сусіди, загибла 65-річна Ганна Пасовиста. Пенсіонерка заробляла на життя, допомагаючи сусідам з городньою роботою. Сім'ї, як такої, ніколи не мала. Все життя проживала з сином. У момент загорання вдома його не було. Виявилося, декілька днів тому він поїхав на заробітки у Чехію. Ну, вона така була, робила. Рубила, по людях допомагала. Вона старо виглядала, тому що вона любила випивати, курила, вона ніколи не вела таке світське життя. Ну, та син такий був, ну, робив, ходив по заробітках, тепер на чехах є, коліде. Сусіди розповідають, жінка була дружелюбною, однак часто налягала на чарку. Разом з матір'ю випивав і син, у результаті чого працівники служби опіки ще 20 років тому позбавили чоловіка батьківського права і двох його малолітніх дітей відправили до будинку дитини. Вона не була, вона така піла, вона з п'янки її повела.
нас сидінят купила. Це була не піра, та вода та не розлімала. Та я була піра, то так все й стало. Наш священник отець Михаїл, тут були діточки, то забрав діточок. Діточок устроїли у прийомну сім'ю. Писав бабі листи, писав, і баба така була, вона шкоду не робила нікому. Щодо загиблої, сусіди кажуть, через любов до алкоголю останні декілька тижнів жінка важко хворіла, не виходячи з будинку. Неодноразово дозволяла собі палити прямо в ліжку. Тож припускають, саме це й могло стати причиною загорання. Не пустили до Ізраїлю. До редакції нашого телеканалу звернувся Мукачевець, жінка якого поїхала в паломницький тур. Та замість цікавої подорожі, щойно прибувши до іншої країни, отримала пожиттєву депортацію. Більше про ситуацію розкажуть мої колеги. Вчора дружина пана Степана поїхала у паломницький тур до Ізраїлю. Проте її подорож закінчилася так і не розпочавшись. Прямо в аеропорту українців затримали. 4 числа зранку моя жінка полетіла до Ізраїля паломничеством. Заплатили ми за це $1000, щоб моя жінка із своєю хворобою походила по святим місцям. Але в зв'язку з тим, що вони прилетіли до Ізраїля, її на кордоні задержали. Кільком учасникам туру дозволили заїхати до країни, але основну частину українців тримали кілька годин у кімнаті допиту. Без води. Їх закрили в якусь допитну кімнату, і за 8 годин до них навіть не прийшли ні представники прикордонної служби. Вони не дозволяли навіть піти в туалет, а в туалет вони ходили з прикордонниками під наглядом. Нас промордували там 9 годин, потім кожного із нас викликають і кажуть, у вас депортація. Я почала там робити скандал, що це таке, нас промордували тут стільки, тепер нас додому відправляють. Вони ще хотіли на мене наручники одіти і посадити мене. Вони мене відвели в другу кімнату. Забрали від мене, вихватили телефон, бо чоловік мені дзвонив, і чоловік, і брат, і мама мені дзвонила. Вони вихватили телефон, трохи не розбили його. Таке рішення ізраїльські служби не пояснили, тому родина звертається навіть до президента України. Я хочу звернутися до всієї України, я хочу звернутися до нашого пана президента. В якому, чому наших українців так мордують, які хочуть піти по святим місцям? На КПП Солотвино в українці забрали шкоду через 460 пачок контрабандних цигарок. Прикордонники Мукачівського загону спільно з працівниками митниці попередили вночі 5 липня спробу незаконного переміщення тютюнової контрабанди. Поти провести контрабандні цигарки намагався 41-річний громадянин України. Під час здійснення поглибленого огляду його транспортного засобу у сховку знайшли 460 пачок цигарок без акцизних марок. Цигарки та автомобіль у чоловіка вилучили. У Словаччині затримали двох нелегалів, що вийшли з лісів Великоберезнянщини. У ніч на 5 липня словацькі поліцейські затримали в так званій «зеленці» двох громадян Афганістану та В'єтнаму, які нелегально перетнули українсько-словацький кордон. При цьому стверджують, що йшли без провідника. З собою нелегали мали невелику суму готівки у доларах. То зникають, то знову з'являються. Черги на кордоні влітку неабияк дошкуляють відпочивальників, які їдуть до інших країн. Тож про нинішню ситуацію на пунктах пропуску на кордоні з Угорщиною далі у сюжеті. Ситуацію на пункті пропуску станом на сьогоднішні дні можна охарактеризувати однією фразою – літній бум. З великою швидкістю створюються довгі ряди транспортних засобів. Найбільш активними є ділянки українсько-угорського кордону. Це такі пункти пропуску, як Вилок та Лужанка. Це ще стосується пунктів пропуску, які є на ділянці відповідальності Мукачівського прикордонного загону. Дещо спокійніша ситуація є на пунктах пропуску Дзвінкове та Косино. Що стосується українсько-румунської ділянки кордону, це пункти пропуску Солотвино та Дяково. Там взагалі вкрай рідко виникають ситуації, коли є значні збільшення пасажиропотоку. Много машин, кажуть, то много бусів їдуть, да. Ну, кожен повний почти. І за те, що не працює, за те, що багато машин. Трошки очереді на всіх задержуються люди.
на всіх таможні. Тим не менш, сказати, що ситуація на пунктах пропуску несприятлива для виїзду за кордон, не можна. Черги, що періодично з'являються на кордоні, так само швидко і зникають. Не в останню чергу через активні міри запобігання утворенню черг. Зараз варто зазначити, що дещо зростає пасажиропотік у ранішні часи, тому що люди намагаються перетнути кордон до настання спеки, але не завжди це є таким традиційним явищем. І також зростає пасажиропотік незалежно від того, чи це туристичний сезон, чи це звична пора. Завжди зростає пасажиропотік у період проведення вихідних та святкових днів, а також передсвяткових. При збільшенні пасажиропотоку застосовується практика як так званого реверсного руху. В разі накопичення стрімкого збільшення пасажиропотоку включається та здійснюється два ряда на виїзд або на в'їзд, відповідно. Застосовуються додаткові робочі місця і оформляються особи вже швидше. Ситуація із збільшення пасажиропотоку у літній період, період літніх відпусток, дитячих канікул є звичною щодо збільшення пасажиропотоку, і прикордонники завжди до таких ситуацій готові. Задля цього збільшуються робочі місця, використовується за необхідності практика реверсного руху і вживаються вичерпні заходи для того, щоб мінімізувати ті хвилини очікування в чергах. Прикордонна служба заспокоює. Черги сьогодні набувають стихійного характеру і хвилювати за свій вільний час не слід. Робиться все можливе, щоб ваше перебування на кордоні пройшло максимально швидко. Освітні державні заклади потребують підтримки, адже фінансування з державного бюджету не вистачає. А дітям потрібні нормальні умови для виховання та навчання. Не виключені й садочки та школи Іршави. Більшість з них потребують ремонту, покращення матеріально-технічної бази та облаштування територій. Це один з комунальних закладів дошкільної освіти міста Іршава – садочок номер 3, який функціонує понад 40 років. Понад 150 вихованців відвідують 6 вікових груп закладу. Матеріальна база поступово з кожним роком у нас стає краще і краще. Бачите, ремонти постійно проводяться. Ми збагачуємо дидактичним матеріалом, наочним матеріалом. Для вихователів поповнюється постійно робота. Багато чого зроблено. Бачите, зовнішню штукатурку дошкільного навчального закладу поновлено, плитку замінено. Так що умови в нас стають з кожним роком все краще і краще. Якщо саму будівлю садочку поступово привели до ладу, то до облаштування території так і не дійшли. Бракувало коштів. Ми зверталися, проасфальтували нашу площадку, там ми дуже цього чекали, дуже з великим нетерпінням, адже був випускний. Ми на даний час лінійку не робили, проводили у залі. Вже приємно буде і батькам, і нашим працівникам заходити до садочка, бачити, яка краса у нас, доріжки прокладені. Зроблено багато роботи, а саме облаштовано прибудинкову територію, вирівняно бордюри, приведені у порядок клумби, вирівняно на поверхні, облаштувати майданчики для того, щоб діти могли гратися на свіжому повітрі. В Шевській гімназії також облаштовано територію, але там вже облаштовано бруківкою. І все в гімназії, і в школі номер 1 замінено вікна в 4 класних приміщеннях. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Виборчі перегони, прогнози та очікування, діряві дороги, коли чекати на ремонт. Таким був день сьогоднішній. Очима наших журналістів. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе, побачимось на цьому ж каналі.